21:20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Дьонченко. Відведення відбулося. У Міноборони підтвердили віддалення військ супротивника у Станиці Луганській. Що далі? Чия нота вища? Президент обурився, що голова МЗС пише відповіді без нього. Що каже Клімкін? Не жарт, Іво Бобул теж іде у депутати. Як звучатиме хор Верховної Ради? Великі двадцятці – велика злива. На Осаку, де починається саміт G20, насувається тайфун. Чи вплине це на графік лідерів? Супротивник завершив перший етап відведення своїх підрозділів у районі Станиці Луганської. Відійшов від пішохідного мосту. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Там зазначили, що зараз сапери груп розмінування перевіряють дорогу і прилеглу місцевість. Громадян через КП пропускають у штатному режимі. Раніше у штабі заявляли, що відведення сил на цій ділянці не послабить оборонних можливостей українських армійців. По обидва боки процес фіксують представники ОБСЄ. За дотримання сторонами умов вони відстежуватимуть кілька днів. Я нагадаю, рішення про відведення сил від лінії розмежування у цьому районі тристороння контактна група ухвалила ще у вересні 2016 року. 4 українців звільнять із полону так званої ЛНР. Про це у Мінську домовився голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він провів переговори з представниками невизнаних республік. Результат цього – додому вже завтра повернуться 4 українських полонених. 3 з них – колишні військові. Під час перемовин в Мінську Медведчук наголосив, йдеться не про обмін, а саме про звільнення. Бо нинішня влада в Україні не робить нічого, щоб встановити мир в країні. Голова політради партії розповів, що переконав очільників невизнаних республік пристати на цю односторонню поступку, щоб підштовхнути офіційну владу України до дій щодо мирного врегулювання конфлікту. Бо вже півтора року, як із полону, жодного українця не звільнили. Медведчук у Мінську ще раз наголосив, що питання обміну між Києвом, Донецьком і Луганськом можна було б вирішити давно. Але Україна не хоче міняти всіх на всіх встановлених. Тому питання обміну зайшло в глухий кут. Десятки тих, кого розшукують в Донецьку і Луганську, залишалися поза увагою влади в Україні, як попередньої, так і нової. Односторонні, на мій взгляд, дуже важливі для громадян України, які будуть, як було сказано, завтра освобождені гуманітарний акт. Це має послужити серйозним сигналом для сьогоднішньої української влади, что обмен всех установленных на всех установленных, он должен был произойти, должен иметь место, потому что это, во-первых, требование Минских соглашений, а во-вторых, речь идет о судьбах людей, о их родственниках, о возможности их возвращения домой. Минские соглашения действительно должны быть выполнены. Сегодня то, что власть украинская не идет навстречу, и не идет навстречу не Донецку и Луганску, она не идет навстречу своим гражданам, которые сегодня удерживаются там. И не желает фактически их возвращать. Сегодня, кстати, ровно полтора года, с 27 декабря 2017 года, когда был последний обмен, согласованный между Украиной и непризнанными ДНР и ЛНР. За эти полтора года никаких освобождений не было. 27 декабря мы договорились о том, что будет произведен обмен 306 на 74 как первый этап. Вторим етапом повинно бути всіх встановлених на всіх установлених. На переговорах також йшлося про Мінські угоди, а саме про те, що й досі із так званих ЛНР і ДНР не знято економічної блокади, яка порушує попередні домовленості. На думку Віктора Медведчука, ці питання зможе вирішити нова Верховна Рада. Саме від неї залежатиме виконання політичної частини Мінських угод, фундаменту для встановлення миру на Донбасі. Кореспондентам подробиць вдалося зв'язатися із мамою одного із полонених. Що вона розповіла, ви дізнаєтеся через декілька хвилин. Президент України сьогодні теж говорив про військовополонених, а саме про українських моряків. Утім, як їх повернути, він не повідомив. Зате висловив обурення. Гнів Володимира Зеленського викликали дії керівника МЗС. Каже, що Павло Клімкін поставив під загрозу повернення наших хлопців. Оскільки Міністерство закордонних справ не повинно було одноосібно відповідати на ноту РФ. Я нагадаю, учора Росія запропонувала Україні повернути полонених моряків за умови, що тут продовжиться їх переслідування за російськими законами. У відповідь МЗС вкотре закликало Федерацію виконати рішення Міжнародного трибуналу та відпустити бранців. Я в очі не бачив нашу відповідь на ноту РФ.
Бо пан Клімкін не вважає необхідним обговорювати такі питання з президентом України. А це питання безпеки країни, питання життя наших громадян. Це все є пріоритетом кожного президента, будь-якого. Подобається він комусь чи ні. Такі дії можуть поставити під загрозу повернення наших моряків. Ми не розуміємо, і я особисто не розумію, чому, не порадившись, міністр зі мною, міністр робить твердження від України як від держави. Натомість Павло Клімкін переконаний, що МЗС має достатньо повноважень, щоб не погоджувати з президентом подібні дії. За словами міністра, нота не містить політичних заяв і не змінює зовнішньополітичного курсу України, а навпаки вимагає від Росії виконання рішення міжнародного трибуналу. Окрім того, Клімкін заявив, що готовий до діалогу з президентом, щоб налагодити непорозуміння. Поки у Києві притягували канати, чия має бути нота, у Дніпрі опозиціонери відповідали на багато болючих питань і про звільнення полонених, і про досягнення миру, і про зниження тарифів. Саме такі першочергові завдання ставить перед собою політична партія «Опозиційна платформа за життя». Подробиці в нашому матеріалі. Свій візит у Дніпро Вадим Рабінович і Нестер Шуфрич розпочали із зустрічі з кандидатами у народні депутати від політсили «Опозиційна платформа за життя». Головне завдання партії – докласти якнайбільше зусиль, щоб отримати необхідну кількість голосів на парламентських виборах. Адже саме від цього залежить успіх запланованих змін. А це передусім досягнення миру в Україні, звільнення усіх полонених і зниження тарифів для населення. Ви сьогодні представляєте ту силу, яка реально може принести мир у своїй країні. Вы сегодня реально представляете ту силу, которая может снизить тарифы. Опять-таки, не потому что мы такие хорошие, а потому что так получилось. Потому что у нас есть мирный план, потому что мирный план одобрен сегодня. И в России, и в ЛНР, и в ДНР. Мы в состоянии сегодня получить энергоресурсы дешевле. И об этом открыто говорит и Россия, и Миллер, и мы. И мы настаиваем на национализации. В опозиційній платформі «За життя» переконані, домовлятися про повернення полонених і встановлення миру на Донбасі можна тільки шляхом прямих переговорів. А для зменшення тарифів, за словами народного депутата Нестера Шуфрича, необхідно президентові України підписати лише один указ. Підписати один указ, на треть тарифи стануть менше, на треть. Ціна на газ, якщо підписати дві постанови Кабінету міністра України, то ми можемо повернутися до ціни на газ 3800. При остановленні останньої постанови, мы вернемся к цене на газ меньше 7 тысяч гривен. Это помощь, это порядка 6 тысяч гривен. А тарифы немедленно упадут на треть. Почему это не делается? У політичній партії «Опозиційна платформа за життя» заявляють, нова влада за 30 днів роботи жодного кроку не зробила для покращення життя громадян. Політики засуджують також прагнення команди президента вступити в НАТО. Партія Зеленського поки виступила з єдиною ініціативою – це продажа землі України. Дорогі мої друзі, якщо в цій ситуації, в ситуації безпросвітної нищети, ми виставимо на торги ще землю України, то навіть коли ми щось справимо в цій ситуації, потім ми залишимося без нічого. 500 разів НАТО повторило, що ми вас не беремо. 140 мільярдів доларів потрібно для переходу нашої армії – на натовские стандарты, они это все знают и бредят. У нас нет не то, что 140, у нас одного нету. Министр финансов вчера сказал, что до конца года надо выплатить 4 миллиарда. 4, не 140. Поэтому это все вранье. Нет, нас не берет никакое НАТО. Питання НАТО, війни на Сході та незмінно тарифів непокоїли всіх дніпрян, які понад годину за допомогою телемосту спілкувалися з політиками. Також містяни цікавилися, з ким політсила планує працювати у новому парламенті. Вадим Рабінович запевнив, із тими, хто готовий трудитися над встановленням миру, економічного розвитку та процвітання України. Андрій Кравець, Олег Неміряєв, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Хто ж ці четверо військових, які вже у п'ятницю повернуться до своїх рідних? Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися із матір'ю одного із них. Це відео приблизно рік тому розмістили в інтернеті працівники міліції так званих ЛНР та ДНР. На ньому український військовополонений, як і Веремейчик, ходить окупованими територіями Донецька та Луганська. Відтоді про чоловіка жодної звістки. Весь наступний рік він проведе в полоні у бойовиків. Його мати Ольга чекає на сина весь цей час. Каже, через постійні хвилювання погіршилося здоров'я.
яких він умовах, що з ним, як він, зв'язку не було цілий рік. Я не чула його голосу рік і два місяці. Вибачте, будь ласка, мене одна поділка, світла немає, розряджується телефон. В селі Заріка Волинської області, звідки родом військовослужбовець, сьогодні через бурю немає світла. Мати полоненого дізналася про сьогоднішнє звільнення сина від знайомих. Вони подзвонили жінці телефоном. Повірити в радісну звістку жінка не може й досі. Знаємо, що таке новина новиною, треба побачити, треба почути, що ж я Богу щиро молилася і вдячна Богу, і переживала. Свого сина Ольга Веремейчик, скоріш за все, побачить вже наступного тижня. Він разом з Дмитром Великим, Едуардом Міхеєвим та Максимом Горяновим вже в п'ятницю буде у Мінську. Скільки ще військових Збройних сил України залишається в полоні у бойовиків, невідомо. Точних даних немає ніхто. У Харкові невідомі напали на громадську приймальню партії «Опозиційна платформа за життя». У пів на четверту ранку зловмисники розбили скло на вході в офіс і облили фасад будівлі зеленкою. Охоронець приймальні викликав поліцію та нападники втекли. Слідчі зібрали речові докази, взяли відео із камер спостереження. Справу розслідують за статтею хуліганство. На думку партійців, напад могли вчинити представники радикальних партій чи політичні опоненти. Я нагадаю, громадську приймальню «Опозиційної платформи за життя» відкрили лише учора за участю співзасновника партії Юрія Бойка. І сьогодні, попри інцидент, приймальня продовжує свою роботу. Нападавшие удалились очень быстро, в течение минуты выполнили то ли заказ чей-то конкурирующих политических сил или заказ конкретных лиц, которые заинтересованы в противоборстве с нашей политической силой, и они удалились. Мы можем предположить, что это наши оппоненты, которые изображают из себя оппозицию. К сожалению, сами не могут и не хотят принимать участие в том, чтобы мы работали единым фронтом, а именно работают на раскол. Им интересно, чтобы мы, как политическая сила, теряли здесь, в городе Харькове. Відкрити російський ринок для українських товарів – таке завдання ставить перед собою «Опозиційна платформа за життя». Сьогодні її співзасновник Юрій Бойко відвідав Одещину, спілкувався із людьми. Які питання обговорювали – дивіться далі. Великомихайлівський район – один із найвіддаленіших на Одещині. Тут повно проблем – погані дороги, безробіття, низький рівень освіти та медицини. А ще вічні труднощі сільгоспробітників. Держава не регулює цінову політику на ринку зерна. У нас же начинается уборка, цены падают просто вниз. А соляра, наоборот, поднимается. И эти сельхозпроизводители, которые год ждали этого урожая, они просто берутся за голову. На зустрічі з місцевими жителями Юрій Бойко каже, підтримка сільгоспідприємств – один із пріоритетів «Опозиційної платформи за життя». Адже саме на фермерських господарствах, власне, і тримається села. Саме аграрії наповнюють їхні бюджети. Однозначно треба підтримувати фермерів, підтримувати малий бізнес в селі, оскільки в селі крупних підприємств немає. І коли ми фермера підтримуємо, він залишається жити в селі, він створює робочі місця, село буде жити. Потому что куда идет глава сельсовета? Он идет к фермеру. Фермер помогает, фермер создает рабочие места. Крупный агрохолдинг мест не создает. Приехали, посеяли, уехали. Убрали, уехали. А село без рабочих мест. Поэтому мы свою основную задачу видим в том, чтобы защитить фермера, который работает на земле, который живет в селе. И на это нацелены все наши усилия. Будинок культури заповнений людьми. Селяни засипали політика запитаннями. Найбільш болісні – про події на сході країни. Присутні одностайно виступають за мирні переговори. За 5 років не вирішити цю проблему – це взагалі щось страшне. Я б взяла кожного депутата без оружия, посадила б в ці окопи. І повірте, вони б договорились одразу з цими людьми. Юрій Бойко відповідає, опозиційна платформа «За життя» наполягає на прямих переговорах із протилежною стороною у конфлікті. І саме сьогодні, мовляв, розпочинається такий діалог. Ми будемо це робити, тому що світ не придумав іншого сценарію, як зупинити війну мирним путем, політичним, без прямих переговорів. І ми не будемо звертати увагу на наші рейтинги політичні. Ми будемо робити те, що хочуть люди. І ми хочемо, і ми це зробимо. Открыть рынок России для наших товаров. Мы провели переговоры, и мы уже сделали первый шаг. Российская Федерация открыла транзит наших товаров в разные страны, поскольку до этого он был закрыт.
Мы пойдем дальше, мы откроем рынок России для наших товаров, потому что это нужно Украине. И никому не верьте, что мы там едем что-то продавать, родину там или еще какие-то уступки делать. Ничего подобного. Мы едем отставить интересы Украины. Відбулася зустріч з людьми і в Одесі. І тут містян непокоїть ті ж наболілі теми. Зокрема, і про комунальні тарифи. Опозиціонер каже, його політсила не просто обіцяє знизити розцінки на енергоносії, а й знає, як це зробити. Ми їздили в Москву і договорилися зниження цін на газ. Не для того, щоб, як нам упрекають, там, на імідж свій зробити. Ми просто розуміємо, що люди вже не можуть платити. Люди починають голодати за. Я сам видел, как в селе закрывают газ, берут дрова и переходят на дрова, чтобы отопить жилье. Поэтому мы уберем эти грабительские тарифы, мы наведем порядок с ценами. И мы с вами вместе построим нормальную, цивилизованную, добрую страну. На зустрічі говорили і про мовний закон, який обмежує права нацменшин, а також про невдалу медичну реформу. Бойко каже, його політсила все це має намір скасувати. Костянтин Редін, Вячеслав Никіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Соціологи опублікували рейтинг прем'єрських симпатій українців. Більшість опитаних очікують, що головою уряду стане людина з великим досвідом. Хто у лідерах рейтингу – далі у матеріалі. За даними соціологічної групи «Рейтинг», найбільше респондентів, 13%, хочуть бачити прем'єр-міністром Юрія Бойка. Трохи менше, 11% опитаних підтримують кандидатуру Юлії Тимошенко, а 10% хочуть, аби очільником уряду залишився Володимир Гройсман. Юрія Бойка переважно підтримують на сході країни, Юлію Тимошенко – на заході, півночі та центрі України, а Володимира Гройсмана – в Галичині та центрі. На Київщині цієї ночі згоріли 3 автобуси, якими перевозили пільгові Київ. А місцеві жителі впевнені, що автомобілі підпалили навмисно. Ірина Розова побувала на місці події, і ось що їй вдалося дізнатися. Село Бишів. 5 років цими автобусами щодня возили пенсіонерів у райцентр, Макарів і в Київ. Але сьогодні вночі на місцевій автобазі машини вигоріли вщент. Галина Дмитрівна – пенсіонерка. Вона, як і інші, послуговувалася пільговим автобусом часто. 5 років возили нас безкоштовно на Київ, в райцентр кругом. Ну, така біда зробилась, звісно, це буде погано, що автобусів не буде. У нас діти є такі, що добираються із чужих сіл, нема чим добратися. Машин своїх немає. Є ж пенсіонери, що по мірі можливості їздять кожен день і в Макарів, бо треба то за газ їдуть платити, то там звіряться треба. А тепер робити я не знаю, що. Це населення в нас, ну як сказати, і здивоване, що це таке зробилося. Місцеві впевнені, що це навмисний підпал. За словами очевидців, вночі невідомий закинув у кожен автобус займисту суміш. Близько 2 години ночі на території автобази здійснило проникнення якась невідома наразі слідству особа, яка закидала коктейлями Молотова автобуси. Ці автобуси здійснювали безкоштовне перевезення регулярним транспортом жителів від самих віддалених сіл та селищ району до районів міста та до столиці. Хоча пожежники швидко відреагували на виклик, зберегти автобуси не вдалося. Поліція та кінологи терміново виїхали на місце події. І хоча слідчі дії тривають, правоохоронці факт підпалення вже підтвердили. Виїздом на місце пригоди було зафіксовано дійсно в селі Бишів підпал 3 автобусів. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за фактом навмисного пошкодження майна шляхом підпалу. Зараз рано про це говорити, тому що треба провести ще багато слідчих дій, багато провести експертиз. Чи це просто були хуліганські мотиви, чи це були інші, чи хтось там був замовник. Утім, жителі села припускають, що мотиви підпалу політичні. Автобуси були неприбуткові, тож комерційної вигоди в їхніх поїздках не було. А 2 з 3 пошкоджених орендував благодійний фонд одного з народних депутатів. Це були автобуси Руслана Сольвера,
і вони були безкоштовні для пожилих і пенсіонерів. Я вважаю, мабуть, що це вже з виборчою програмою, з цією перегонами цими почалося все це. То, що зривали агітації, викидали мусорник, то це було таке. Автобуси некомерчні, то есть ті, які ходили, в принципі, безплатно, это за деньги, опять-таки, депутатів. Ну, це тільки політичний заказ, то есть не інакше. Попри все, представники благодійного фонду запевняють, сполучення відновлять найближчим часом. Ірина Розова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал Інтер. Дональд Трамп прибув у японську Осаку, де завтра і післязавтра відбуватиметься зустріч лідерів Великої Двадцятки. Із ким зустрічатиметься і чому політики засмучені через негоду? Дмитро Анопченко відстежує події із Вашингтона. Хоча світових лідерів на саміті безліч, і частина з них прилетіли вже сьогодні, саме до прибуття Дональда Трампа особлива увага. Кого президент взяв з собою, в якому він настрої? І причина проста. Для своєї участі у Великій Двадцятці американський лідер висунув ряд додаткових умов. І, по суті, міг взагалі не прилетіти. А без Америки який діалог? Цього разу Трамп замість дружини Меланії, присутність якої передбачено протоколом, взяв з собою улюблену доньку Іванку. І преса жартувала, мовляв, хоч цього разу в американській делегації не буде зайвих приводів для конфліктів. А головні події саміту за розкладом у п'ятницю і суботу. Буде багато спільних дискусій, тема яких дуже загальна. Це економіка, енергетика, торгівля та інвестиції, екологія і навіть модна тема – права жінок. Втім, головна увага зовсім не до них, а до двосторонніх зустрічей, від підсумків яких залежить так багато. За даними ЗМІ, саме тут, в Японії, Китай і США повинні оголосити про перемир'я в торгівельній війні. Митне протистояння триває ось вже рік, втрати для економіки мільярдні, і зараз в чорнеці прес-релізу до майбутньої зустрічі Сі Цзіньпіна і Дональда Трампа журналісти випадково побачили слова про торговельне перемир'я. Більше того, цей крок начебто був ціною за приїзд американського президента. У програмі перебування американського президента, а її вже поширив Білий Дім, є зустрічі із Меркель, із турецьким президентом Ердоганом, із саудівським наслідним принцем. А о 2-й годині дня п'ятниці, за місцевим часом, Трамп має зустрітися із Путіним. Це зустріч, яка тут, у Вашингтоні, вже викликала багато критики. Вікно для її проведення протокол американського президента передбачив досить велике. Наступний захід у Трампа тільки через 1.5 години. У Держдепартаменті сказали, обговорюватиметься Іран, Венесуела, Україна, контроль над озброєннями і тема російського втручання в американські вибори. У Кремлі запропонували додати до цього Сирію і Афганістан. Втім, Трамп ніколи не дотримується підготовленого для нього порядку денного. Тим більше, що в розкладі можливі зміни. Адже японська влада попередила про різке погіршення погоди в Осаці. У прогнозі метеорологів – зливи, штормовий вітер і навіть підтоплення. До міста наближається тропічний циклон, який, як очікується, переросте в тайфун. І проти погоди навіть світові лідери безсилі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Боротьба із насильством щодо дітей має стати національним пріоритетом країн Ради Європи. Відповідну резолюцію сьогодні ухвалили у ПАЄ. Членам Ради рекомендують розробити національні плани протистояння дитячому насильству та збільшити видатки на захист, безпеку та освіту. Я нагадаю, за останні півроку в Україні вбито 50 дітей. Поліція просить допомоги в депутатів, а саме створити єдиний реєстр осіб, які скоїли сексуальні злочини проти неповнолітніх. Мы говорим о насилии различного характера, психологическом, физическом, сексуальном, буллинге, незаконном перемещении детей. И, конечно, для нас эта проблема очень актуальна. Задача следующего парламента и следующего правительства будет разработка комплексной стратегии по защите прав детей. Конечно, в основу ее должна лечь Будапештская конвенция, Лансарот и Стамбульская конвенция, которая до сих пор Украиной не ратифицирована. Шостий апеляційний суд завершив розгляд позову кандидата у депутати проти ЦВК. Йдеться про нардепа від опозиційної платформи «За життя» Володимира Сальда. Центрвиборчком раніше заборонив йому балотуватися. Чим скінчився цей процес, розкаже Юлія Жешко. Не допустити до участі у позачергових виборах народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Володимира Сальдо. Таке рішення напередодні винесли в Центральній виборчій комісії. У відповідь поліцейська підготувала судовий позов із вимогами обґрунтувати або скасувати цю постанову. Суть претензій полягала в тому, що він нібито не проживав на території України останні 5 років. Зокрема, понад 90 днів у 2016-му перебував у Республіці Домінікана. Володимир Васильович став жертвою кримінального правопорушення. Він був відсутній
в Україні у вказаний період не по своїй волі. Він не міг повернутися додому в зв'язку з тим, що його було позбавлено волі незаконно. І дана ситуація напряму не надає можливості Центральній виборчій комісії відмовляти в задоволенні. Факт перебування в Домініканській республіці підтвердив і сам Володимир Сальдо. Однак самовільне порушення термінів перебування за кордоном повністю спростував. Каже, візит до Домінікани був суто робочий і запланований лише на 3 дні. Та закінчилось відрядження неочікувано. За словами нардепа, недобросовісні партнери позбавили його волі. Цей вопрос виписаний в постанові Центральної збирательної комісії, де сказано, що позивач, тобто я, не предоставив документів, підтверджуючих цель моєго виїзду за границю в 2016 році. Тобто повернулися в 2016 рік, коли у мене дійсно була проблемна ситуація. Окрім того, позивач наголосив, інформація про викрадення загальновідома, а зловмисника напередодні затримали у Швейцарії та вже екстрадували в Україну. Але документи, які це підтверджують, чомусь не врахували. У 2000 партії була надана копія про порушення, відповідно до якого було встановлено саме комісію перебування на 16 грудня 2016 року на території України. Тож на захист Сальда висловився навіть один із представників Центральної виборчої комісії. Пан Сальдо був відсутній на території України протягом періоду, зазначеному в проєкті рішення. Наскільки мені відомо, за моєю інформацією, з причин, які не залежать від нього, не залежать від його волевиявлення. Заслухавши аргументи обох сторін, суд взяв коротку перерву, відтак оголосив. Визнає рішення ЦВК неправомірним і зобов'язав Центральну виборчу комісію компенсувати всі судові збори. Суд вирішив. Адміністративний позов Сальдо Володимира Васильовича до Центральної виборчої комісії, третя особа політична партія «Опозиційна платформа за життя», про скасування постанови та зобов'язання чинити дії задовольнити повністю. Сам кандидат подякував суддям за об'єктивність, водночас припустив, що справу проти нього найімовірніше організували політичні опоненти. Звісно, я доволен і рад, тому що в передвір'я Конституції суд показав своїм рішенням, що Конституція і право чоловіка бути захищеним в Україні дійснюють. И в течение этого суда, вот в выступлениях представителя Центральной избирательной комиссии, конечно же, было очень много несуразностей. И эти несуразности связаны прежде всего с тем, что вот они показали свое бездушное отношение к человеку. Учитывая то, как Центральная избирательная комиссия относилась к проверке тех документов, которые были сданы для регистрации меня как кандидата, можно вполне предположить, что кто-то вмешивался. І вмішувався серйозно, має свої адміністративні чи якісь інші ресурси. І версія ця доволі логічна, враховуючи, що кілька років тому Сальдо обіймав посаду міського голови Херсона. А отже, в цьому виборчому окрузі має неабияку підтримку виборців. Юлія Жешко та Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Донецький окружний адміністративний суд відмовив задовольнити позов проти депутата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Солода. Один із кандидатів по мажоритарному округу звинуватив нардепа у заклику до порушення територіальної цілісності України. Мається на увазі рекламний борд Юрія Солода у Слов'янську зі словами «відновити відносини із Росією та встановити мир на Донбасі». Так от суд став на сторону Юрія Солода. У його словах, жодного порушення не виявили. Наш кандидат дійсно вболіває за Україну, вболіває за Донбас. Він тут народився, і він дійсно хоче миру. Миру на Донбасі, миру для всіх. І очевидно, що для цього слід налагоджувати відносини з Росією. Це заклик не до розділення України. Цей заклик лише спрямований на мир. І ось ще одна передвиборча історія, можливо, навіть хіт. Співака Іво Бобола нарешті відпустила музика, і він балотуватиметься на парламентських виборах. Артист у списку партії «Патріот» під номером 5. Цей список ЦВК зареєструвала 20 червня. Я нагадаю, раніше Іво Бобол заявляв про президентські амбіції також, але пізніше відмовився йти у політику, мовляв, його не відпустить музика.
Влада фальсифікує статистику щодо середньої зарплати та пенсії. Про це заявляє нардеп Сергій Каплін. Мовляв, сума у 15 тисяч гривень не відповідає зарплаті звичайного українця. На думку нардепа, дані підтасовують, аби створити собі позитивний політичний імідж. А пенсії та зарплати залишаються на мінімальному рівні. Каплін розробив законопроект, який каратиме нечесних урядовців. Він закликав чиновників реально, а не формально підвищити зарплати та пенсії. 8, 10, 12, 15 тисячний середній рівень заробітної плати, він спирається на сфальшовані дані тих органів, які займаються державною статистикою. Ми підготували законопроект, який врегульовує ці питання. Перше, запроваджує кримінальну відповідальність за понівечення, фальшування статистики. І другий законопроект встановлює нижню планку, нижче якої не може бути рівень заробітної плати. Іран знову погрожує знищити Ізраїль у разі повномасштабного конфлікту із Америкою. Ізраїльтяни натомість вже попередили, якщо їхню територію атакують, удар у відповідь по Ірану буде небувалої сили. Подробиці розповість Антон Готліб. Найбільше за останній час навчання ізраїльської армії проходили на півночі. Сценарій – відбиття агресії терористів ліванської Хезболи. Такий розвиток подій зараз більш ніж імовірний з огляду на грізні заяви Тегерана. Напередодні маневрів військові виявили величезний тунель, який вів з Лівану до Ізраїлю. Це тунель Хізбали. Його було прорити з села Рамія, що за кілометр від кордону, аж до Ізраїлю. Максимальна глибина 80 метрів, а це 22 поверхи. Хізбала зробила цей прохід, а також інші, щоб мати можливість атакувати Ізраїль. Після операції «Північний щит» Хізбала втратила можливість проводити подібні акції проти Ізраїлю. На Близькому Сході передвоєнна ситуація. Іран погрожує перекрити Ормузьку протоку. Там атаковані кілька танкерів. Для західної економіки це смертельно. Звідти йде основний потік нафти. США звинувачують в атаках Іран. Іран за останні кілька місяців брав участь у серії неспровокованих і невиправданих нападів на нафтові танкери, нафтопроводи, американські безпілотники та в ряді інших дій, які є неприпустимими. Для Ірану було б великою помилкою продовжувати таку поведінку, тому ми сподіваємося, що конференція, яка триватиме кілька днів у Бахрейні, пройде безперешкодно, і це покращить ситуацію навіть з позиції Ірану. Поруч у Перській затоці американські авіаносці тільки й чекають наказу, щоб атакувати об'єкти Ісламської республіки. Тегеран погрожує діями у відповідь під прицілом Ізраїль, як найближчий союзник Вашингтону і головний ворог Ірану. Єрусалим попереджує, у разі агресії негайно вдарить у відповідь. Ми сотні разів активно діяли, щоб перешкодити Іранові постачати дедалі досконаліші види озброєння Хізбалі і створити проти нас на півночі другий фронт із боку голландських висот. Ізраїль і надалі кластиме край спробам Ірану використовувати територію сусідніх держав за платформу для нападів на нас. Відповідь Ізраїлю на будь-який такий напад буде потужною. Експерти кажуть, якщо розпочнеться війна, вона буде мати катастрофічні наслідки для регіону. Ізраїль, враховуючи його розміри, може постраждати навіть сильніше за інших. Маленька країна не може вести довготривалої війни, тому її керівництво мислить наступним чином. У разі відкритого конфлікту потрібно у перші ж дні завдати по агресору такого удару, від якого він просто не зможе оговтатися. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Жителі Авдіївки потерпають від бойових дій на Донбасі. Містечко розташовано буквально на лінії зіткнення. За роки конфлікту зруйновано тут не один будинок. Як виживають люди, бачив Руслан Сміщук. Прифронтова Авдіївка, що під Донецьком. Місто знаходиться майже на лінії зіткнення. І сюди, як тут кажуть, частенько прилітає. Після нещодавнього обстрілу, коли по цьому приватному сектору вдарили танкові снаряди та мінометні міни, один із снарядів поцілив у будинок Олександра. Чоловіка в цей час всередині не було. Мабуть, це і врятувало. Тут пошкоджено багато чого. Я лишився корови, лишився машини. Жена померла, оце я лишився. Так по очереді оце все. За ці 5 років. Снаряди та міни вибухнули вранці, коли люди ще спали. Вже втратив один будинок через бойові дії. Зараз снаряди прилетіли в город, а також влучили по сусідніх дворах. Тут год і в огороді поработав нормально, а то в броніки і в каски працював. На лісної не було, там розрив теж два. Один перед хатою, другий за хатою. За час бойових дій у місті зруйновано десятки будівель. Анна Філь, Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».
Поки вся країна готується до парламентських виборів, уже цієї неділі відбудуться голосування майже у 100 територіальних громадах. Для половини це буде вперше. Тож, наскільки важливі вибори до ОТГ? Про це в матеріалі. Їх майже 1000, і формуються вони ще з 2015-го. Тобто тепер фактично депутат місцевої ОТГ, він буде відповідальним безпосередньо перед виборцем у зв'язку з тим, що є кошти, є можливість будувати і дороги, розвивати інфраструктуру, там школи, поліклініки і так далі. Склад створених територіальних громад різний – від кількох до десятків сіл. Хто керуватиме ними, вирішують люди. Уже цієї неділі вибори відбудуться майже у 100 територіальних об'єднаннях. Перші вибори в нові громади, які об'єдналися, інституалізують власне це об'єднання. Тому що за законом громада вважається створеною з моменту прийняття остаточних рішень про об'єднання, але саме вибори, за результатами виборів обирається новий представницький орган, голова громади, повноваження яких поширюються вже на територію цієї об'єднаної територіальної громади. Тож, які результати децентралізації? За статистикою Кабміну, місцеві бюджети зросли в 7,5 разів. Реалізовано майже 7 тисяч інфраструктурних проєктів. Створено 753 школи та понад 1000 їхніх філій. Це всі школи, це всі дитячі садочки, а шкіл – це 9, садочків – 6. Анатолій Леончук очолює Народицьку територіальну громаду на Житомирщині. Голова об'єднання переконує, згуртування сіл допомогло поповнити бюджети. Ми прекрасно розуміли, що з 15 сільських бюджетів, три бюджети, які мали певну кількість там грошей або мали певний фінансовий ресурс, всі інші жили і працювали для того, щоб виплатити заробітну плату голові, секретару і бухгалтеру. Окрім покращення фінансового, поліпшився й матеріальний стан. У селах відремонтували головні інфраструктурні об'єкти – центральну лікарню і школи. Схожа ситуація і в сусідній Хмельницькій області. У Білогірській ОТГ будують нову амбулаторію. Сьогодні на території нашої селищної ради будується амбулаторія сімейного типу. Ми пішли на співфінансування цієї амбулаторії. В зв'язку з тим ми побачили, що може бути покращення для жителів громади. Нову амбулаторію будують паралельно з житлом для лікаря. Обіцяють забезпечити медзаклад і каретою швидкої. Впроваджують ще й сортування сміття. У нас було виділено кошти на баки сміттєві, які ми маємо поставити в наші населені пункти. Це на пластик і на тверді побутові відходи. Однак подібні історії – радше виняток із правил українських реалій. Адже новостворені територіальні громади вимагають кваліфікованого керівництва. Приміром, за результатами попередніх виборів до ОТГ, одним із лідерів стала аграрна партія. Майже 5 тисяч депутатів та близько 200 голів об'єднаних громад. Близько 1500 кандидатів візьмуть участь у прийдешньому голосуванні. Тут цікавим є, зокрема, і досвід аграрної партії. Самі депутати, об'єднувшись, там один говорить, там у дворі там не покошена трава, інший говорить, там треба провести освітлення і так далі. Завдяки наявності коштів проводяться відповідні роботи. Вибори в ОТГ 30 червня можна вважати генеральною репетицією перед достроковими парламентськими виборами. Адже її результати покажуть, кому з політичних сил віддають перевагу люди на місцях. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Українці повинні докласти усіх зусиль, щоб держава стала сильною, ефективною і справедливою. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман під час випускного в Українській академії лідерства. Нові знання там отримали понад 200 юнаків та дівчат із різних міст. Хтось має бути винахідником, хтось боронити державу, хтось робити свій внесок в розвиток науки, культури, мистецтва, підприємництва. Але усі ми маємо докласти своїх зусиль для того, щоб наша країна по-справжньому була сильною, демократичною, відкритою, ефективною, справедливою. І це залежить від кожного з нас. П'ятеро людей постраждали внаслідок падіння дерева на Львівщині. Троє з них – діти. Двоє дівчаток досі у реанімації. Аварійний сухостій мали зрубати ще навесні. Чому цього не зробили і хто відповість? Дізнавалася Христина Гашенко. Із численними забоями голови та тулуба у Львівську міську дитячу лікарню потрапили діти 3, 4 та 6 років. Ще двоє дорослих чоловіків відмовилися від госпіталізації. Двоє дітей були госпіталізовані в реанімаційне відділення, стан при поступленні важкий. Одна дитинка була госпіталізована в хірургічне відділення з забоєм передньої черевної стінки.
Трирічну Катерину сьогодні із реанімації перевели у нейрохірургічне відділення. У неї вже навіть з'явився апетит. Що ти хочеш, Катруся? Ще? Яєчка. Яєчка хочеш поїсти трошки? Ти вже хочеш їсти? Так. Добре, ми зараз будемо трошки їсти. Катерина разом із 38 дітьми кілька днів відпочивали у таборі у селищі Брюховичі. В той вечір малята разом із батьками сиділи на лавці біля вогнища на території відпочинкового центру, пригадує мама Катерини. Ну, батьки були поруч, буквально крок від дітей, всі були разом. І в один момент просто почули трускіт, хряскіт, і в секунді впала гіляка, чи то велике дерево, я вже зараз не можу пригадати, на частину лавки, де були діти. Вона відразу втратила свідомість, дитина хрипіла. Сьогодні на території відпочинкового центру людно. Діти та батьки грають біля будівлі. Місце падіння дерева огороджене стрічкою. Якраз мої діти відбігли від вогня, я відійшов до них, і я бачив, що дерево впало вже, а далі ми вже не мали часу звертати увагу, чому воно впало. Ми просто дітей швидко вивозили в лікарню для того, щоб якнайшвидше надати першу допомогу. Після інциденту дерева на території центру обстежили екологи, запевнили повалений дуб, сухостій. Таких на території ще 4. Їх обов'язково перед відкриттям табору керівництво мало зрізати. Втім, за перевіркою насаджень до екологів ніхто не звертався. Це батьки самостійно вирішили створити такий парк для розваг для діток. І зробили таку канатну дорогу на сухостійних деревах. Ну, звісно, що дерево не витримало тої нагрузки, яка була там, і внаслідок чого, я так розумію, що пострадало троє дітей. Чому не спиляли сухостої та чому дозволили їх використовувати для розваг у відпочинковому центрі, відповісти нікому. Керівництва на території немає. Просимо охоронця зателефонувати до директора центру. Пані Лідія, ми питаєте журналісти, чи не могли б спілкувати з вами по телефону? Ні. Добре. Не можна. Не можу спілкуватися на занятті на семінарі. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження. Винному у трагедії загрожує 3 роки позбавлення волі. Івана Еліна, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер. Чим обурила японців нова колекція білизни від Кім Кардашян? Де водіїв рятують із заторів гелікоптерами? Та як звичайна папороть у лондонському зоопарку навчилася робити селфі? Про це та інше у нашому огляді. У Майамі пройшли перші дебати демократичних праймеріз. Кандидати, які претендують на участь у президентських перегонах з Дональдом Трампом, сперечалися про охорону здоров'я, безпеку кордонів і зовнішню політику. Так, наприклад, на думку більшості демократів, вихід з ядерної угоди з Іраном – помилка, яка поставила країни на межу війни. Сам же американський лідер назвав це політичне шоу нудним. У літаках Boeing 737 Max виявили новий недолік. Про це повідомили у Федеральному авіаційному управлінні США. Про що саме йдеться, не уточнюють. Тож повернення лайнера в експлуатацію поки що відклали. Нагадаю, раніше понад 400 пілотів подали колективний позов до компанії Boeing. Вони вимагають компенсації за приховування недоліків цієї моделі, що призвело до страшних авіакатастроф в Ефіопії і Індонезії, та як наслідок до заборони польотів у багатьох країнах. У Стамбулі 17-річний хлопець упіймав дитину, яка випала з вікна 2-го поверху. Усе зняли камери відеоспостереження. Феузі Забат – емігрант з Алжиру. Він помітив, що 2-річна дівчинка грається на підвіконі і ось-ось зірветься. Тож, коли це сталося, встиг підхопити маля. Дитина не постраждала. З'ясувалося, її мама поралася на кухні і не помітила небезпеки. Гарно жити не заборониш. У Нігерії гелікоптер визволили із затору мільйонера. Автомобілі кілька годин стояли на трасі між 2 містами. Аж раптом біля однієї з машин приземлився вертоліт. Він підібрав людину і полетів. Це викликало бурхливі суперечки в соціальних мережах. Багато людей назвали це беззаконням. ЗМІ підозрюють, що на вертольоті полетів підприємець Джуліан Осула. Він очолює фірму, яка торгує предметами розкоші. Японців обурила нова колекція нижньої білизни від Кім Кардашян, яка вийшла під брендом Kimono Intimates. Колекцію Кардашян представила у вівторок. Після цього японці в соцмережах почали вимагати від зірки реаліті-шоу поваги до свого традиційного одягу, з назвою якого співзвучна її торгова марка. Кажуть, Кардашян просто вибрала слово, в якому є Кім. У цьому немає ніякої поваги до того, що насправді означає цей одяг у японській культурі.
Рослина, яка робить селфі, з'явилася в лондонському зоопарку. Це папороть на ім'я Піт. Нідерландські дослідники з'ясували, бактерії, які живуть у ґрунті, споживають продукти фотосинтезу рослини і при цьому виробляють енергію. Небагато, але достатньо для роботи камери. Таку фотосистему можна буде використовувати для того, щоб стежити за рослинами і тваринами у тропічних лісах, де мало світла. Сосиску завдовжки 1,5 метри і вагою майже 30 кілограмів приготували кухарі в Нью-Йорку з нагоди дня народження хот-догу. Покласти її на мангал змогли тільки троє міцних чоловіків. На прожарювання пішло 2 години. Потім ковбаску переклали в величезний батон, полили гірчицею і додали квашеної капусти. Гігантський хот-дог розділили на дрібні шматочки і пригостили ними перехожих. Це всі новини на сьогодні. Завтра рівно о 20:00 підсумки цього тижня у цій студії підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Бачимо.